само, як ми дискутували, а чи знайдеться голосів потім на призначення? Будь ласка. Ну, поки що не факт. Якось у них все йде через халепу якусь. То прийнять хайповий закон про олігархів, там наприймають поправок, яке протирічить одне інше. Тепер навіть зібрати елементарну норму регламенту виконати не можуть. Зібрати заяву написати на зібрання підписів. Да? Пишуть на бланку фракції за рішенням фракції, а фракція вся в трускавці, її не було. Приходиться переписувати по-новому ці листа. Угу. І так само це продовжується далі. Ну, не знаю, зараз їдуть в сакральне місце для «Слуг народу» в Трускавець. Місце сили. От їм треба було пана Філенка запросити, щоб він там лекції почитав. Філенко, то був з вами. До речі, земляк і те сказав. Прошу вибачення. Батьківщина буде голосувати за відставку Разумкова? Батьківщина в ці ігри не грає. Наскільки я знаю, депутати від «Батьківщини» не голосують за жодне кадрове рішення, не за призначення, не за відставку, тому що вважаю, що це повна відповідальність влади. А разом з тим, чому це сталося, ну, зрозуміло, тому що Зеленський, його оточення, вони, хоча багатьох з них мають юридичні дипломи, але зрозуміло, що в свій час вони не навчались, а в КВН грали. І про Монтескьє, розподіл влади, гілок влади вони не чули, мабуть. Тому при Зеленському відбувається не розподіл гілок влади, а їх злиття. І я так розумію, сам Зеленський, його офіс відноситься до Верховної Ради як такого собі законодавчого відділу Офісу Президента. А до Разумкова, як до підлеглої особи, яка очолює цей відділ. Ну, якщо він задає зайве питання, ну, поміняємо керівника цього відділу, всього-то ділов. Чи така визначальна?